Слава Україні! Героям слава! Дорогі українці, дорогі брати та сестри, бажаємо нашим молодятам довгих і довгих, щасливих років у шлюбі, вінчанні. І також бажаємо багато діточок, адже це вже новітня, прекрасна українська родина. Вітаємо! Мирно небо над головою! І слава Україні! Коли людина знає, що це руйнувати не можна, вона знаходить варіанти всі питання вирішувати в любові, бо шлюб – це про любов, а любов – вона різна.